Воспитанники нашей детской, юношеской, спортивной школы Олимпийского резерва. Родители, тренера, ветераны парусного спорта, гости, кто пришел и кто гуляет по нашему любимому их клубу. Я вас всех поздравляю. Поздравляю с праздником. Для миколаївців це 131-й офіційний вітрильний сезон у яхт-клубі. Кожного року його відкриття відбувається за встановленими традиціями. Флаг підняти. Вольно, разойтись, готовить все свои лодки, паруса к стартовой процедуре. Город Николаев. Місто Миколаїв завжди було раде білим вітрилам, які колись наші прадіди будували на заводах бойові кораблі під вітрилами. І наші діти так само ходять під вітрилами і набираються сил та здоров'я. Першими цього року на воду вийдуть юні яхтсмени. Група учасників змішана. Водночас за призові місця змагатимуться як хлопці, так і дівчата. Кожен спортсмен власноруч готує свою яхту до спуску на воду. Команди перевіряють кріплення та переносять судна на берег. На цій яхті ходить рульовий та шкотовий. Його завдання – керувати вітрилами, а рульовий керує човном. Головне – не боятися і прагнути того, чого хочеш. 18-річна Галина 11 років займається вітрильним спортом. За цей час змінила декілька класів яхт. Привикнути до управління лодкою. Звикнути до управління човном. Я ходила спочатку з двома, ось кадет так ходить. Я ходила на ньому та посідала багато призових місць. А потім пересіла сюди. Дуже важко до неї прикермуватись. Я була раніше штоковою, я там не кермувала. Ну, дуже важко. Взагалі так нудно, хочеться швидше на воду. Для цього у нас вже є спортивна підготовка. У першій цьогорічній регаті на воду вийшло 64 яхти. У змаганнях взяв участь 81 спортсмен. Наймолодшому – 7 років, найстаршому – 23. З берега за регатою слідкували батьки яхтсменів та тренери. Тут же ж не тільки він навчається. Тут же не тільки навчають вітрильному спорту, вони будують яхти, тобто фізична практика. Елементарно шпаклюють, шліфують, вміють користуватися дріллю. Усе в комплексі. І як внаслідок отримують якийсь досвід, корисний для хлопця і майбутнього чоловіка. Специфічного настрою, звісно, немає. Найголовніше, щоб у них був настрій, бажання, ну і щоб вони вірили у себе. І в нас такий вид спорту, що початківці іноді свій страх перед погодою перемагають під час посилення вітру. Це найголовніше, щоб він переборов страх, повірив у себе, стартував і фінішував. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.